Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про оновлені графіки відключень світла, які вводяться на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії генеральний директор ДТЕК «Дніпровські електромережі» Андрій Терещук. Пане Андрій, вітаю вас. Вітаю. Тема актуальна, як ніколи, і саме зараз ми з вами працюватимемо в умовах відключення світла. Тож, яка ситуація в енергосистемі? Розкажіть, будь ласка, і що стосується оновлених графіків? Ну, дивіться, ми всі з вами читаємо і телеграм-канали, і пресу, да, і ЗМІ, і бачимо, що після атак в лютому і в березні енергосистема була дуже сильно пошкоджена, теплова генерація пошкоджена майже на 80%. Тому є певний дефіцит електроенергії в виробництві цієї електроенергії. І тому, а влітку ще й ремонтна програма, тому, наскільки я розумію, я дивлюся також в оператор системи передачі, інтерв'ю і доповіді про те, що у нас є дисбаланс або недостаток електроенергії, яка виробляється, тому в країні вимушені вводити обмеження на ті об'єми, яких не вистачає при виробництві. В принципі, графіки погодинного відключення, вони існують досить давно. Єдине, що таких проблем у нас не було, там, до війни їх не було. І я не пам'ятаю, коли там вони вводилися останнім разом, ну, якщо казати, до лютого 2022 року. Але ж кожен рік графіки погодинного відключення, графіки аварійного відключення – та інші графіки для балансування енергосистеми, вони погоджуються, вони складаються, погоджуються. Є певні нормативні документи, по яким вони складаються. І погоджуються вони з, на теперішній час, з військовою адміністрацією, з НЕК «Укренерго». Нами вони складаються, погоджуються. І після того, як вони погоджуються, далі вони запроваджуються по команді оператор системи передачі. Що стосується оновлених графіків, які вони, яка причина їх зміни? То дивіться, коли графіки складаються, погодинне відключення складається з 6 черг, коли вони повинні покривати, якщо можна так сказати, 75% від об'ємів, які споживає та чи інша область. Тому, якщо порахувати всі 6 черг, це повинно бути 75% від того споживання, яке було при замірах там, літніх, зимніх і так далі. Тобто це 75%. 25% залишається не покрито цими графіками. Тому, коли вводиться, в нас там вводилася одна черга, там дві черги, то графік був більш-менш стабільний. І якраз це було там 4 години немає світла, да, 8 годин є світло, коли там одна-дві черги. На сьогоднішній день останнім часом оператор системи передачі НЕК «Укренерго» почав надавати команду вводити 3 черги, а з понеділка було декілька команд по введенню 4 черг, да, в час найбільшого навантаження. Це десь, мабуть, наскільки я пам'ятаю, з 18 по 22 годину десь в ці часи. Тому, якщо ви подивитесь на, ну, як можна так сказати, на цю шахматку, та, яка в нас в графіку, в якої там тижневий графік, то коли ти вимикаєш 4 черги, і в тебе йде розмін, або 3 черги, в тебе йде розмін на наступні 3 черги, то ти ж в тебе вистачає, да? 3 черги ти вимкнув, потім 3 черги вимкнув. Але як ти вимикав 2 черги, потім ти повинен вимкнути 3 черги в якийсь час, діапазон часу, потім знов 2 черги, потім 4 черги. Такі команди на добу є. Минулого дня, скільки пам'ятаю, завдяки сонцю команда по веденню 3 черг там переносилась там на годину, на наступну годину. Ми тримали 2 черги. Це, да, через погодні умови? Да, так, ну, було достатньо електроенергії. Сонце балансувало
трошки більше давало нам електроенергії, яку там прогнозував, можливо, там, да, оператор системи передачі. Тому для того, щоб не вводити три черги, тому що є ця електроенергія, вони міняли трошки графіки, давали там з 13-ї години, там, мабуть, три черги, потім з 14-ї, потім з 16-ї, да, відміняли там цю третю чергу. Там, потім 4 черги відмінили, було 3 черги і так далі. Тому в рамках цієї роботи ми намагаємося балансувати цими 6 чергами, які в нас є. Тому і з'явилися з червня, мабуть, наскільки я пам'ятаю, з'явилися так називаємо сіре зони. Да? Коли світло-сіре зони, якщо можна так сказати, да? І стало 3 зони для контролів. Тобто сіра зона – це відключено, постійно відключено, да? Все, вимкнули і вимкнули. Світло-сіра зона – це можливе відключення, це коли якраз на границі між чергами або між переключеннями, виключеннями вводиться там 3 черги або там 4 черги, вступає в силу світло-сіра зона – це можливе відключення, да? Можливе. І коли 3 черги, світло-сіра зона практично відключена постійно, коли 3 черги в графіку вводиться, постійно відключена світло-сіра зона. Тому треба рахувати так, сіра зона плюс світло-сіра, коли вводиться 3 черги. Коли 2, тільки сіра. Коли 3, світло-сіра, сіра і світло-сіра. І 4 також туди ж. І біла зона – це коли електроенергія буде гарантована. Але ж ми забуваємо про такі речі, як, ну, там, як люди скаржаться, і ми там читаємо, ми слухаємо, ми бачимо. Ми забуваємо про такі речі, як, там, ну, я трошки забіжу наперед, як якісь аварійні випадки або ще якісь нештатне спрацювання обладнання. Тому можлива ситуація, коли при включенні, обладнання виходить з ладу, і наші люди їдуть його ремонтувати, да? І якраз цей час, який витрачається на його ремонт, повинно було бути світло, а його немає. І потім через ці 2-3-4 години знов наступає черга вимикати. І тому люди кілька годин. І тому люди кажуть, що ми там 12 годин, 16 годин були без світла і так далі. Так. Але ж цього уникнути, аварійних ситуацій уникнути неможливо, тому що навантаження при включенні будинку дуже велике, тому що всі вмикають все, що можна, щоб встигнути за ці там 2, 4 там, чи 5 годин, залежно від черги, в кого як є світло, залежно від ситуації, намагаються зробити все, що можливо, та, там, спіти все, що можливо. Тому горить обладнання, виходять з ладу кабельні лінії, виходять з ладу якісь обладнання на підстанціях, трансформатори горять там, і так далі. Ну, виходять з ладу. Тому на ремонт ми також повинні витратити час. Це ж не можна, про це, да, повідомляється додатково, так, так, що десь так, аварійні, так, ремонтні, так, роботи. Так, так, так. Пан Андрій, от зараз населенню орієнтуватись на які саме графіки, коли було останнє оновлення, по чому жити зараз? Дивіться, ми кожну добу ми ввечері отримуємо погодинну, якщо можна так сказати, діапазон годин, в якій скільки черг ми повинні вимикати. Наприклад, там, можу сказати, наприклад, там на сьогодні, да, які були, яка була ситуація. На сьогодні був графік, зараз хвилину буквально, на сьогодні був графік, можу знайти дуже багато просто інформації, і ось на сьогодні був графік такий, там з 0 до 5 годин 3 черги, з 5 до 14 – 2 черги, з 14 до 16 – знов 3 черги, з 16 до 22 – 4 черги, і з 22 до 24 – 3 черги. Тобто ось такий графік ми отримуємо, ось ми отримали його вчора в 18.28, він може протягом доби коригуватися. Да? Від чого це залежить? Залежить від балансу, погодних, від балансу електроенергії. Якщо вітер або сонячна генерація дозволяє отримати більше в світлий день, більше електроенергії, ніж спрогнозовано було,
то оператор системи передачі відміняє або кількість черг, не відміняє геть зовсім всі черги, так неможливо. І так відбувається по всій країні. Тобто кажуть дві черги або три черги. Тобто коли є профіцит або надлишок, можливо так сказати, електроенергії, то оператор системи передачі дивиться, який баланс по країні, і каже всій країні, що там з 13 до 17 там, не три черги, а дві черги, наприклад. І ми таким чином вмикаємо одну чергу, яка була найперша вимкнена. Да, буває ситуації, коли було вимкнене перша-друга черга, наприклад, да, потім в нас є команда на три черги, ми вимикаємо третю чергу, цифри абсолютно для прикладу, третю чергу, і дають команду на відміну там трьох черг, дві черги, то ми вимикаємо першу чергу. Да, друга черга була разом з першою вимкнена. І в першу чергу включили трошки раніше. Але, як тут вибрати? То, не будеш ти монетку кидати. Да? Пане Андрію, а як взагалі відключення саме відбувається, от сам процес? Це автоматичне чи ручне відключення? Дивіться, частина мережі автоматизована. У нас були дуже амбітні плани по максимальній автоматизації. Але війна внесла свої коригування, тому десь близько 60-65% обладнання вимикається автоматично, а все інше, вся решта вимикається вручну. Наші люди їдуть, вимикають, потім через там 3, 4, 5, 7 годин, в залежності від того, скільки ця черга буде без електроенергії, їдуть, вмикають. Їдуть, вимикають наступне. Тому буває ця затримка, що там 15-20 хвилин пізніше, там так? Навіть не 15-20 хвилин, там може бути, ми так рахуємо, що від 15 до десь 40 хвилин. Угу. Тому що... Тоді знищення йде по графіку. Да. Ну воно ж і вимикається, дивіться, ми ж коли починаємо вимикати, ми вимикаємо не рівно там в 13 годин, комусь, в когось, можливо, по годиннику подивиться, буде рівно 13 годин, але в когось в початку цього ланцюжка почало вимикатися там в 12.50, наприклад, і там закінчилось вимикатися в 13.20. Тому вмикається ця історія з зворотньої сторони ланцюжка, кому раніше вимкнули, тому раніше вмикають, а кому пізніше вимкнули, тому пізніше вмикають. Так, все в порядку черги, щоб ніхто не образився. Так, тому що якщо ти вимкнув в 13.20 і будеш в зворотньому, я неправильно сказав, будеш в зворотню сторону вмикати, то у людини буде пізніше вимкнено і раніше включено. Да? Щоб такого не було, ця історія проходить більш-менш, намагаємося бути збалансованими. Пане Андрію, але ж все ж є ображення. От одним клієнтам зовсім не відключає світло, а інші до 7 годин без світла. Поясніть, будь ласка. Так, дивіться, мережа побудована таким чином, що не об'єкти, які колись нам здавалися не дуже критичними, в зв'язку з тим, що почалася війна, стали критичними. Я там не буду казати, про які це об'єкти йде мова. Це не тільки про об'єкти там каналізаційного господарства, це не тільки про водопостачання, це не тільки про об'єкти там державні структури і так далі. Це про там і інші об'єкти в тому числі. Тому ці об'єкти, приведу приклад. Наприклад, на набережній Перемозі була ситуація, коли люди скаржилися, що там в нас вимикають, сусідів не вимикають. Так сталося, що мережа, коли будувалася, вона ж не будується там на рівні землі, побудувалася мережа, а потім будинки будуються. Ні. Тобто будуються будинки і під них будується мережа для того, щоб забезпечити необхідною кількістю електроенергії або потужністю ці будинки, або квартали і так далі. Тому де є вільна можливість, де є вільна потужність, до тих ліній і приєднувались, або будувались нові лінії, і приєднувались ці будинки. Тому, наприклад, от якщо про Перемогу казати, то там історія була така, що
Ряд будинків були під'єднані до лінії, де в кінці лінії була... Той самий об'єкт критичний, так, який не відключають. Був об'єкт, да, який відповідав за водопостачання. Угу. За водопостачання всього цього там масиву. І він не вимикається, тому що підняти потім тиск і так далі, це, ну, далі буде така проблема, як з електроенергією. Да? Виключили, немає води, немає електроенергії, потім дали на 2 або 4 години воду, електроенергію, вода не встигла дійти куди треба, і немає ні води, і знов немає електроенергії. Розумієте? Я розумію, що в деяких будинках є там насоси підкачки, вони стоять вгорі, немає електроенергії, тоді вони не можуть дотягнути до верхніх поверхів. Я це все розумію, але, ну, я не знаю, як з цього вийти. Ну, приклад показовий, да. Так, ми зрозуміли, дякую. Пан Андрій, дуже багато ще просто запитань, хочеться встигнути все. От відключення світла у нашому місті, яке постійно потерпає від обстрілів, коли воно може припинитись? Коли баланс між тим, як відтворюється або виробляється електроенергія, і споживанням буде або рівний нулю, або там профіцит, або невеличкий дефіцит, тому воно може бути там з невеличкими вимкненнями. Можна я деякі рішення зроблю, вибачте, бо це питання від колег з Нікополя. Ми це не називали, да, це місто. Вони питають жителі, чи є така можливість, що вони домовляться через мера з ДТЕК мережі про те, що місто, яке знаходиться на прифронтовій зоні, не будуть підключати. Чи можемо ми це зробити? Питання таке. Дивіться, для цього немає ніяких правових підстав. Якщо для цього будуть правові підстави, то оператор системи передачі НЕК «Укренерго» буде ураховувати, що міста, які знаходяться під постійними обстрілами або ще якось, їх не вимикати. Там є певна потужність, яку треба буде за якийсь рахунок десь шукати, розумієте, це ж як закон збереження, да? Якщо десь прибуло, да, десь убуло, воно, ну, так, воно не береться. Якщо коротко, то наразі це неможливо вирішити. Наразі немає законних підстав це робити. Дякую, пане Андрію. Я маю запитати, що в Харкові, які саме через те, що його обстрілюють, вони взагалі не вимикають світло. Ну, тобто це, як, вибачте, така, можливо, сенсація. Дивіться, в мене такої інформації, наприклад, немає, це по-перше. По-друге, немає ніякого законодавчого документа, який б казав, що вони мають на це право. І на сьогодні ні постанови, ні якого законодавчого. Тому, я ж говорю, компанія, яка займається балансуванням енергосистеми, як я казав, НЕК «Укренерго», вони повинні враховувати це все. Вони тоді будуть або вводити нам більше черг по всій країні, да, за виключенням там Нікополя, наприклад, Марганця, там, да, або Харкова, або ще когось і так далі. Вони повинні будуть балансувати. Електроенергія не візьметься, ну, більше її не візьметься ніодкуди. Немає де взяти. Пане Андрію, якщо відключення відбувається без графіків та аварій, це можна вважати неякісним наданням послуг і вимагати компенсацію? Чи вже були такі випадки? Я думаю, що це не можна вважати неякісним наданням послуги, тому що ми працюємо в ситуації форс-мажорів постійних. Да? Тому що це не мирний час, в який в нас є 22 години, за які ми повинні відремонтувати мережу, якщо вона зламалася або там щось сталося, з її якась аварія. 22 години. Це регуляторна історія, ми об'язані це робити, тому на сьогодні ми навіть в Нікополі намагаємося це робити швидше, ніж за 22 години. І коли ми не вписуємося в ці строки, то ми, звісно, ми компенсуємо. Ми компенсуємо. Але я не пам'ятаю там на своїй пам'яті, щоб це була якась там масова історія. Да, в нас бувають деякі випадки, коли ми не встигаємо
Там, ну, вони поодинокі, коли ми не встигаємо. І ми не намагаємося там когось просити, щось писати, судитися чи ще щось. Ми фіксуємо це все, віддаємо регулятору ці всі звіти і нараховуємо компенсації через постачальника. Тому ми тут дуже відкриті. Нас контролює дуже багато структур по цим питанням. Дякую. Можливо, запитання у колег будуть на останок прес-конференції. Зараз, будь ласка, передайте мікрофон швиденько. Дякую. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а де громадяни можуть отримати більш-менш адекватну, об'єктивну інформацію щодо відключень? Є маса різних каналів, однак, скажімо, масові жалоби на те, що вони не відповідають дійсності. Дякую. Дивіться, ми керуємося за... Мені також там в чат Фейсбук кожен день прилітає... Там дуже велика кількість скарг з претензіями і так далі, з скрінами на якісь там канали і так далі. Дивіться, в нас є декілька офіційних каналів, за які ми відповідаємо. Озвучте їх. Перше, це наш сайт ДТЕК Дніпровські електромережі, і там вводиш свою адресу, і там є, по-перше, написано, з якої по яку годину в тебе не буде світло. Далі є ця шахматка, яку я її називаю, да, графік, де ти можеш подивитися протягом неділі, тижня. І, в принципі, можна залишити заявку, якщо в тебе немає електроенергії, а по графіку вона в тебе вже повинна бути. Це перший канал. Другий канал – це наш чат-бот або в Вайбері, або в Телеграмі. І я всіх своїх знайомих перевожу, тому що я сам їм користуюся, там, на сайт інколи ну, зайти дуже, там, немає часу, або ще щось там, в чат-бот, зайшов, кнопку нажав, і все. Коли в тебе включили світло по черзі, да, твоя черга настала для того, щоб отримати світло, в тебе його немає, там з'являється кнопка, відсутня електроенергія, ти її нажимаєш, і так далі. Там проста реєстрація, дуже проста реєстрація. Єдине, я там 2 хвилини, ну, навіть не 2 хвилини потрачу, щоб розказати. Знаходите в пошуковій стрічці, це перше. Друге, ділитеся телефоном, щоб ми актуалізували дані, і щоб далі це через цей чат-бот присилали вам можливі відключення по плановим роботам або по аварійним і так далі. Ми інформуємо далі через цей канал. Про це. Далі можна зареєструватися да, декілька адрес, якщо у вас там не одна адреса. Да. Для цього потрібно звернутися до нас або через Facebook, або на кол-центр. Да, я розумію, що там буває важко додзвонитися, тому що перевантаження у нас там, в 6-8 разів, коли якісь там випадки трапляються, в 6-8 разів зростає навантаження. Але узнати свій контрагентний рахунок, да, він з цифри 12 починається, один раз його ввести, і далі ти зареєстрований. Скільки тобі потрібно адресів, якщо вони твої, да, і ти можеш підтвердити це, реєструєш і дивишся, і по кожному адресу тобі приходять або повідомлення, або ти можеш нажати кнопку, немає там відключення світла, і тобі присилають з якої по яку, в якій ти черги, з якої по яку годину в тебе немає цієї електроенергії і так далі. Це дуже-дуже зручна штука, тому я всім рекомендую реєструватися і дивитися там цю всю інформацію. Дякую. Будь ласка, ще було запитання. Олена, телеканал Інтер, скажіть, будь ласка, щодо прогнозів. Укренерго говорили про те, що вже в серпні кількість відключення погодинних буде менше, і ми вже бачимо, що у Дніпрі погодинних баланс є трошки. Чи є якісь прогнози? Ну, дивіться, я не володію картинкою по країні, по-перше, тому що відповідаю тільки за Дніпропетровську область. Так. Я сподіваюся, що ремонтна програма буде закінчуватися, як вона і кожен рік робилася, тільки ми балансували маневрову генерацію, яка пошкоджена. Да? Я сподіваюся, що ремонтна програма буде, ну, йде в строк, мене немає цієї інформації, да? І вона будуть вводитися додаткові потужності, які ремонтуються наразі там, до серпня, або там, кінець липня, або серпень. І тоді да, буде легше, тому якщо додався 1 гігават електроенергії на всі наші області, то зрозуміло, що я можу не вимикати 1-2 черги.
Тому що я ці одну-дві черги, я якраз ці 100-200 мегаватт і вимикаю додатково до тих, що я вже вимикав, розумієте? А так я можу їх не вимикати, і тоді, ну, звісно, що буде краще. Буде дві черги, буде 4 години немає, 8 годин є. Надія. Ну, да. Надія. Треба вірити в краще, да. Дійсно. Надія є. Дякую, пане Андрію. Так, будь ласка, наостанок, тільки швиденько. Ага, дякую. Вітаю, Вікторія, Суспільне, Дніпро. Хочу повернутися, зокрема, до запитання, коли казали, що в деяких немає світла, а деякі підключені до об'єктів. Можливо, бачили, десь з відучора почали ширити петицію, яку зареєстрували дніпряни, що до ДТЕК, зокрема, що от зверніть на нас увагу, тому що деяким відключають, деяким ні. От чи взагалі є варіанти, що цю петицію розглянуть і вирішать питання, що будуть відключати всіх рівно? Ну, не ми ж петицію розглядуємо, це по-перше. По-друге, дивіться, всіх рівно відключати неможливо фізично, тому що ти не збудуєш окремі мережі для об'єктів критичної інфраструктури. Це по-перше. По-друге, ти не збудуєш окремі такі гілки, які будуть живити тільки ці об'єкти. А якщо ці об'єкти ще й мігрують, то ти як це будеш робити? Це по-друге. По-третє, якщо перебудувати мережу на сьогодні, в нас в області більше 50 тисяч кілометрів кабельних і повітряних ліній. Я не знаю, як це перебудувати. Да? Щоб так, щоб окремі гілки на цю кількість, велику кількість об'єктів, які являються критичними, які розташовані в різних місцях. Вони ж не складені в кубку ось тут, там, да, в цьому місці. Давайте кинемо одну лінію, і вони будуть живитися всі від одної лінії. Це ж не так. Вони в різних місцях області, міст, там, да, в містах, в різних містах, кожного міста в різних містах там, і так далі. Що ми робимо з цим? Ми дивимося кожну окрему гілку. Ми подивилися, от за останні півтори неділі, ми продивилися практично 400 ліній, на яких є там критична інфраструктура, і дивимося, як ми можемо відокремлювати якимось схемними заходами або там ще якимись заходами, да? Як ми можемо відокремлювати від гілки з критичною інфраструктурою ці будинки або не критичні, або там підприємства, там невеличкі, величні, неважні підприємства, які не стосуються і не відносяться до критичної інфраструктури. Ми це робимо. І я вам кажу з великим рівнем відповідальності, що пішли скарги від тих, кого не вимикали, а чого нас вимикають? Ми ж були на лініях критичної інфраструктури. Ну, ми кажемо, тепер ви не на лініях критичної інфраструктури, тепер, ну, все якось. А чому ті дома не вимикають, там, да, за нами які? А ті, ну, технічно неможливо вимкнути, розумієте? Ті, які ми можемо вимкнути, ми вимикаємо. Але це не робиться там, ну, за три хвилини, вибачте за сленг. Робота в цьому напрямку так, проводиться, так, все. Так, повірте, наші режимщики працюють, там хлопці схеми дивляться кожен день, ми дивимося, як це робиться. В нас автоматизовано дуже багато, ми дуже багато лічильників поставили на ТП, ми бачимо, щоб не було якихось, як нас там бувають, звинувачують договорників, там, вибачте за сленг, да? Ми дивимося по споживанню, от черга повинна була вимкнутися, вона у нас краситься в програмі сірим цвітом. Далі ми дивимося по кожній цій черги, по кожному фідеру, дивимося споживання по лічильнику. Якщо там є споживання, то значить вона не вимкнулася. Вона не вимкнулася, можливо, вийти з ладу обладнання, а ми онлайн бачимо цю історію. Тому їде бригада і вручну довимикає. І якщо десь хтось там думає, що там десь хтось з кимось договорився або там домовився там і так далі, кажіть мені фамілії, присилайте фотографії, я буду їх працевлаштовувати туди, куди треба. Дякую, пане Андрію. Ну, так, на жаль... так нечесно, так не можна робити. На жаль, ефірний час добігає кінця. Ви можете продовжити ще спілкуватися з колегами після прес-конференції. Ми маємо вийти з ефіру. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про оновлені графіки відключень світла, які вводяться на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був генеральний директор ДТЕК Дніпровській електромережі Андрій Терещук. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.